Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали до мене. Я подумала, що треба зняти ще невеличке одне відео, так сказати, до того відео, що я знімала, коли отримала посилочку з чимерниками. Ви знаєте, мені написали дуже багато коментарів. Дякую, дівчата і хлопці. Ви знаєте, в основному всі хороші коментарі. Одна тільки жіночка написала, що це все неправда, і що я просто зробила кіно, що я, ну, мабуть, свої чимирники викопала, запакувала у туби, у посилочку, і вам показую як кіно, раді того, щоб ви мені поставили лайки. Ні. Це жіночка, я її раніше в себе не бачила на каналі, не знаю, вона мені не писала ніколи. Ви знаєте, дорога моя глядачка, я собі виписала Неоніла Марковна. Так ось я вам хочу сказати, що ні, я дійсно отримала цю посилку. І нема ніякого тут якогось секрету, якоїсь такої тайни. Одразу я не записала, треба було зразу в тому же відео сказати. Але бачите, таке, зробила таке упущення, я зараз запишу. Я созвонилася з цією жінкою, від якої я отримала посилку. Вона мені сказала, так-так, можна озвучити, можна сказати, де, що, бо без її згоди я ж не могла вам дати її номер телефону, щоб ви, то. Дорогі мої дівчата, я всім дякую, що ви мене підтримали, я всім від цієї душі дякую, дівчата. Ви мене кращі. Всі мої дівчатки, всі Леся, Надя, Олечка, Оксана, Галочка, Лариса, Наталка, Людочка, Оленка, пані Ніна завжди мене підтримує, дякую. Надічка, Наталка ще, і дуже-дуже багато моїх дівчат, кого не назвала, Людочка ще, мої дівчатка, ці, Світланка, ці, що дивляться мене постійно і знають мене, що я там ніяка не аферистка, що я звичайна сільська собі жінка, яка їздить на велосипеді, ганяю на дачу, туди і назад. Ну, не думайте, що я це зняла відео зараді. Я дуже-дуже мені було смішно, ви знаєте, як тоді написали, що я зараді того, щоб лайки, щоб, що це як кіно. Ні. Я дійсно отримала цю посилочку. Ось, дорогенькі мої, я вам усім подякувала. І беріть листочки, карандашики, ручечки і пишіть. Жінку цю, що я в неї заказувала посилки, звати Ірина Туз. І я її просто знайшла у Фейсбуці. Ніяка вона мені не знайома. Я їй запропонувала дружбу, вона согласилася. Я заказала в неї ці рослини, чимерники. Даже не надіялася, що вони будуть такі гарні. Я сама, я вам щиро говорю, я сама була в шоці, в приємному шоці. Я ще раз вам дякую, Ірино. Ірино Миколаївна, в Фейсбуці у неї сторінка. Якщо вона мені дозволила, я можу вам назвати номер телефону. Ви, хто дійсно не просто, а я ще забулася, вибачте, я ще забулася, дівчата, ви питали, скільки такі чимерники коштують. Я хочу вам сказати, хто думає, що вони гривень 50, гривень там 100, то ні, вони дорожчі, деякі є 250, деякі сорти є 350. Не треба мене засуджувати, я, ви знаєте, це моя любов, квіти. І я, ну, ви знаєте, я просто живу ними. І так, я завжди все время своїм кажу, як я без вредних привичок, таких нехороших, то я можу собі
дозволити хоч квіточку? Я думаю, так. Ну все, мої дорогенькі, що я вам не назвала? Значить, ціни 250-350, кущики дуже гарні, ви бачили всіх з квітками, всі крепкі, ціленькі. Так, Неоніла Марковна, вони дійсно прийшли дуже добре, не пожмакалися не один листочок, так. Це все дякувати Ірині Миколаївні, що вона так добре їх упакувала. І ще дякувати новій пошті, що вони добре її привезли. Ну все, мої дорогенькі. А, божечко, опять чуть телефон не забула. Опять скажуть, кіно знімає. Так, дорогенькі мої, я вам зачитаю номер телефону Ірини Миколаївни. Пишіть 099-304-39 і що тут у нас? І 88. 099-304-39-88. Ірина Миколаївна Туз. Звертайтеся. У неї дійсно дуже-дуже гарні рослини. От, вона має свою сторінку на Фейсбуці. Дякую, мої хороші, ви мене знову повеселили і підтримали. Я вам всім, дівчата, дякую. Все добре, все добре. Чимирники вчора вже посадила. Заказуйте, виписуйте. Отримаєте теж такі гарні рослини, посадите для себе, будете дуже-дуже радіти. Ну все, мої хороші, вибачте, що одразу я не могла цього всього зробити, поки я не написала і не позвонила, і поки мені людина не дозволила, що так я можу це зробити. Все, мої дорогенькі, дякую, заходьте, дякую за підтримку, бувайте, пока-пока!